мене. Двох знаменитих. Один в минулому, один, можливо, в майбутньому спортсмен. Хоча Сергію Литвінову, до речі, кажучи, вже 28 років. Ну, ви бачите, що і в 38 років Шимон Желковський може метати. Правда, поки що недалеко. Так, да, недалеко. 72 метри там, можливо, зараз буде. Дев'ятий йшов Желковський, і Сергій Литвінов йшов десятий. Оце найбільш прикро, звичайно, для обох і для організаторів. Двоє анонсованих зірок програють в одні ворота всім молодшим за себе і менш титулованим, з менш знаменитими прізвищами спортсменів. Сергій Литвинов, 71-20.